Електричний струм. Щоб уникнути нещасних випадків від ураження електричним струмом, необхідно усвідомлювати серйозні загрози електричного струму і не ставитися до нього легковажно, нехтуючи елементарними правилами безпечної поведінки поблизу енергооб'єктів. Попередження дітей про небезпеку електроструму – один із способів запобігти трагедії. Треба пам'ятати, що смертельно небезпечним є не тільки торкання, але й наближення до обірваних дротів та струмопровідних частин ближче, ніж на 8 метрів. Елементарні правила безпечної поведінки з електроприладами. Не залишайте без нагляду увімкнені в мережу електричні прилади, особливо електропраску, електроплитку й обігрівачі. Оберігайте електричні прилади від потрапляння в них вологи. Забороняється торкатися руками оголених кінців проводки, ремонтувати вимикачі, що знаходяться під напругою, розетки і патрони, електроприлади. Перед початком ремонтних робіт мережу необхідно здеструмити. Перебуваючи у воді або стоячи босоніж на мокрій підлозі, не можна торкатися ламп, вимикачів, елементів проводки голіруч. Не торкайтеся водопровідних кранів або каналізаційних пристроїв, а також металевих предметів, якщо у вас в руках електроприлад, увімкнений у мережу. Не торкайтеся вологими руками, включених в електричну мережу приладів, вимикачів, розеток, цоколів електролампочок. Небезпека ураження електрострумом може виникнути при користуванні електроприладами з порушеною ізоляцією, електроплитками з відкритою спіраллю, саморобними печами, електронагрівачами. Один з небезпечних проявів електрики – крокова напруга. Електрична напруга, що виникає між двома точками поблизу струмопровідної лінії, яка торкається землі, на відстані одного кроку. Наближатися до обірваного дроту заборонено. При потраплянні під крокову напругу виникають мимовільні судорожні скорочення м'язів ніг і як наслідок падіння людини на землю. Струм починає проходити між новими точками опори, наприклад, від рук до ніг, що може призвести до смертельних уражень. Якщо так сталося, що ви опинилися поруч з обірваним дротом, пам'ятайте про те, що треба покинути небезпечну зону мінімальними кроками – гусячим кроком або стрибками. У загрозливій ситуації при виході з небезпечної зони необхідно застосувати ходу п'ята носок в бік від місця падіння струмопровідної частини. Перша допомога при ураженні струмом. Насамперед, слід дотримуватися правил безпеки. Припинити дію електричного струму на постраждалого. Вимкнути струм. Перервати або відвести дріт. Усе це треба зробити дуже швидко, але й обережно, користуючись предметами, що не проводять струм, палицею, сухою мотузкою. Слід одягнути гумові рукавиці, взути гумові чоботи. У разі зупинки дихання проводять штучну вентиляцію легень. При зупинці серця роблять його закритий масаж. Надавши першу допомогу постраждалому, необхідно дати гарячого чаю та забезпечити тепло і спокій.